У Харкові шукають вибухівку на заводах, супермаркеті та вокзалі. Володимир Зеленський перемагає у другому турі президентських виборів, а на дільницях показали, як рахували голоси. Це новини на каналі ЮА Харків, 13:30, в студії Олександра Новосел. Вітаю. У Харкові від ранку шукають вибухівку на 8 об'єктах. Це південний вокзал, 5 заводів, а також торговельний центр і ресторан. Перші повідомлення про замінування правоохоронці отримали о 9:30 ранку, розповіла речниця Нацполіції області Олена Соболевська. Так виглядала привокзальна площа. Об 11 ранку тут ще перевіряли повідомлення про вибухівку. Людей до будівлі південного вокзалу не пускали. На вході до північного та південного тунелів стояли прикордонники. Приміські електрички курсували за розкладом. А на цих кадрах адмінбудівля «Турбоатому». Це один із заводів, на якому шукають вибухівку. Людей евакуювали, територію огородили обмежувальною стрічкою. Працівники підприємства чекали на вулиці, поки поліцейські оглянуть приміщення, розповіла речниця «Турбоатому» Яна Кутіна. Нині перевірка триває. Нагадаємо, вчора поліція отримала повідомлення про замінування 14 об'єктів у Харкові. Це було аеропорт, готелі та торговельні центри. У поліції розповіли, що евакуювали більше 8 тисяч людей. Огляд об'єктів тривав понад 9 годин, вибухівки не знайшли. Повідомлення про замінування надходили в електронному вигляді. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Це до 6 років позбавлення волі. Володимир Зеленський перемагає у другому турі виборів на Харківщині. До першої години дня у регіоні опрацювали протоколи майже 99% виборчих дільниць. Попередні результати підрахунків опублікували на сайті Центрвиборчкому. Володимир Зеленський перемагає в усіх 14 округах регіону. За нього проголосували майже 87% виборців. За чинного президента Петра Порошенка трохи більше 11%. Мешканців Харківщини. А це дані по Україні. Після опрацювання 98% протоколів Зеленський набирає 73% голосів. За Петра Порошенка проголосували 24%. Активність виборців у другому турі склала трохи більше 61%. 79 повідомлень про можливі порушення законодавства під час голосування у другому турі зафіксували поліцейські області. Про це розповіла речниця Нацполіції регіону Олена Соболевська. Вона каже, за одним з повідомлень слідчі відкрили кримінальне провадження. Воно стосується незаконного використання бюлетеня. Один адмінпротокол поліцейські склали за хуліганство на дільниці. Також до правоохоронців зверталися, коли виборці не знаходили себе у списках або навпроти їхнього прізвища вже стояли підписи, розповів сьогодні представник громадської мережі «Опора» Микола Зінченко. Він говорить, зафіксовані порушення не вплинуть на результати виборів. Звичайно, були фотографування бюлетенів. Були випадки, коли виборці не змогли себе знайти в списках виборців. Але в порівнянні з першим туром, навіть на просторі Харківської області, таких випадків було значно і значно менше. 13 з 14 виборчих округів Харківщини повністю завершили підрахунок голосів. Не всі протоколи нині опрацювали тільки у 179 окрузі. До нього входять місто Лозова, Зачепилівський, Кигачівський, Красноградський, Лозівський та Сахновщинський райони. Повністю порахували голоси у найбільшому окрузі Харкова – 169-му. До нього входить 101 дільниця у частині Київського та Московського районів. Усі протоколи тут опрацювали у 8-й ранку, розповів голова окружної виборчої комісії Ігор Жуков. Бюлетені почали привозити десь о 9-й вечора. Опрацьовували десь, мабуть, о 5-й ранку. Бюлетені у нас зберігаються вже безпосередньо, вони в кімнаті, яка знаходиться зараз вже під охороною поліції, вона опечатана і, в принципі, буде також знаходитись під охороною до того моменту, коли ЦВК не встановить остаточні результати і окружна комісія не передасть ці документи до Державного архіву. Це станеться після рішення ЦВК десь протягом 10-20 днів. До опівночі рахували голоси й на дільниці у 5-й школі. Це одна із дільниць 169-го року округу. Порушень під час голосування там не було, каже голова дільниці Юрій Климчук. Як рахували бюлетені, та розповість Софія Цвіткова.
Держитесь там, держитесь осторожно. А где тут расписаться? За кого? Вот это вот Зеленский, вот это вот Порошенко. Хорошо. Видите? Галочку еще. Да, только галочку. И только одну. Бросайте. Все. У п'ятій школі завершують голосування. До закриття дільниці – 10 хвилин. Це мені во дворі тільки сказали, що сьогодні голосують. Все. Ми починаємо роботу. Нам потрібно погасити бюлетені. Все здали. Запаковуємо. Осматриваємо пломби. Оглядаємо пломби. Це п'ятий переносний. Пломби цілі, скринька теж. Вскриваємо. Скринька ціла. Вскриваємо. Так? Так. Должен озвучувати один чоловік. Голова. Зеленський. Зеленський. Извините. Зеленський. Зеленський, Зеленський. Зеленський. На підрахунок голосів йде 3 години. Так, уважаемые члены комиссии, протокол по подсчету голосов сошелся. Спасибо. Классно. Заходит вечер, но подойдет стоит красивее. Почему? 216-50. О півночі дільницю розбирають. Два болтики віддавати лише? У другому турі тут мали голосувати 1852 виборці. Прийшли 1200, говорить голова дільниці Юрій Климчук. Заканчуємо підписання ітогових. Завершуємо підпис підсумкових бюлетенів, так званих з мокрою печаткою, і їдемо здавати їх до окружної виборчої комісії. Всі бюлетені разом, зі всім пакетом документів. Бюлетені, зіпсовані бюлетені, ті, які не використали. Софія Цвіткова, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 17 годині.